EBR63 – дуже крутелезний роутер, Wi-Fi 6 роутер. Це бізнес-рішення для малого бізнесу, для середнього бізнесу. Це з WPA3 Enterprise 192 біта. З налаштуваннями різноманітних варіантів використання мереж, до того ж ви можете створювати до 5 SSID, з підтримкою VLAN, з підтримкою VPN, різноманітних варіантів VPN, навіть офіс-ту-офіс з'єднанням для створення, знаєте, віртуальних мереж між вашими різними офісами. Це як приклад. Я думаю, що досить цікавий варіант, бо це дешевий варіант, гігабітний варіант, ще й з двома USB, скажімо так, отвірами, для того, щоб ви могли під'єднати сервер печаті, щоб ви могли під'єднати туди 4G роутер, чи навіть ваше якесь сховище, жорсткий диск чи SSD. Тож, дуже цікавий, скажімо так, і комутатор, і iMesh, якась точка доступу, і, звісно, не тільки це, а ще й повноцінний роутер, маршрутизатор на каналі Технозон Україна. Поїхали! Індекс швидкості AX3000. Позаду в нас є 4 LAN-порти на 1 Гбіт і є WAN-порт на 1 Гбіт. Є USB 3, є USB 2.0, є отвір для живлення, є в нас кнопка вживлення, вмикання-вимикання, звісно, кнопка WPS, і є в нас Reset. Також в нас є тут ось такі індикатори, і знаєте, що цікаво? Вони зробили досить цікавий момент з кріпленням. Тобто в нас є отакі кріплення. Для того, щоб закріпити десь на стіні, ви можете його поставити саме таким чином, ви можете його розташувати ось таким чином. Це безліч варіантів його використання. Я тут трохи витворяв, чесно кажучи, якусь фігню. Та нічого я тут не ламав, не треба мені розповідати. І окрім цього, тут є ще подвійний WAN. Тобто ви можете зробити резервування. Наприклад, у вас є 2 провайдери, один відвалився, а ваші клієнти не відчують те, що зник інтернет, бо він перейде на другий, чи просто збалансуєте навантаження. Тобто 2 гігабітних провайдери забезпечать на вам, знаєте як, воно буде розкидувати ваших клієнтів між 2 провайдерами, але вони будуть у одній мережі. Які типи VPN він підтримує, ми розберемо у самому огляді. В нього навіть є додаток, але знаєте, я так по-хитрому трошки зроблю. Додаток у цьому огляді я не буду показувати. Знаєте чому? Я до цього робив огляд 2 меш таких комунікаторів, роутерів. Теж бізнес-рішення. Таке, знаєте, дуже крутелезне. Це 2,5 гігабітні рішення. І саме там я робив огляд і короткий огляд і додатку. Тож, я вам рекомендую подивитись цей огляд, а потім піти і подивитись ще один огляд про те саме бізнес-рішення Експерт Wi-Fi, який я вже робив раніше на моєму каналі. Зараз ми подивимось, що в нас регламентує сам виробник. А перед тим я закликаю вас підписатися на мій канал та натиснути дзвоник, щоб ми могли розвивати україномовний контент і, звісно, отримувати більше рекомендацій для того, щоб люди бачили. Якщо не буде підписок, рекомендацій теж не буде. Так, Asus Dual-Band Wi-Fi 6. Ось вони пишуть, що все в одному. Це точка доступу зі свічом та роутером, з підтримкою 5 SSID, VLAN, SDM і кастомізованим порталом. А знаєте, що таке кастомізований портал? Це в нас гостьовий портал. Це, наприклад, як знаєте, там у ресторані ти сів, натискаєш під'єднатись до Wi-Fi мережі, а воно видає вам, наприклад, якесь інформаційне віконце і каже, там, в нас є акція, чи там підпишіться на Інстаграм на наш, чи там в нас є там лімітована серія, тобто чи скоштуйте там якийсь продукт. Тобто такий варіант рекламного носія, скажімо так. Дуже крутелезна штука. Далі, в нас є безпечна та сегментована
сегментована мережа. Поясню, ви можете сегментувати вашу мережу за допомогою сценаріїв використання, де ви можете організовувати, наприклад, для ресторану, для офісу, для кав'ярні, для робітника на віддаленій роботі. Ви можете конфігурувати VPN-тунелі до вашого філіалу чи іншого офісу. Це дуже різноманітні варіанти використання, які ви далі побачите. Резервний WAN, я вам про це вже казав, безпека казав, і пристосування до будь-якого місця. Тобто ви можете його там кріпити куди захочете. Далі тут вони показують варіанти використання. Наприклад, у вас кав'ярня, і ви можете тут пристрої умного дому, камери спостереження, термінал чи там ноутбуки. І тут пішло малі та домашні офіси, роздрібна торгівля, хостели, клініка. І тут є досить цікавий опис, який ви можете піти і почитати за посиланням, яке я розмістив вам у опису під цим відео. Якось таке масло масляне. А тут в нас є лінійка усіх пристроїв, експерт Wi-Fi. От я робив огляд на оці меш-вежі. Дуже цікавий продукт. І тут ще в нас є і комутатори, і ще точка доступу. Звісно, він підтримує 160 МГц. Усі варіанти 802.11ax стандарту Wi-Fi 6, тобто там FDMA, MU-MIMO, beamforming та інше, BSS Coloring. Також є VLAN. Звісно, експерт Wi-Fi підтримує керування віртуальною локальною мережею VLAN. Управління VLAN забезпечує простий, швидкий, гнучкий спосіб сегментації мережі через дротовий, бездротовий зв'язок. Ну, про додаток я вже казав. І, звісно, знаєте, ось тут вони показують, як бачите, там головний офіс, і ви можете свій бранч, свій філіал просто з'єднати, і у вас буде одна єдина мережа через VPN. Коротше кажучи, дуже крутелезний варіант. Усі варіанти я вам покажу використання у самому огляді. А знаєте, що ще хотів подивитись, що у нас є у комплекті? Комплект є ось такий білий адаптер зі змінними отакими, як сказати, виделками. Зі змінними виделками. Не знаю, як, а напишіть у коментах, до речі, хлопці, як це називається. Знаєте, такі, як саме називається українською мовою. Є в нас для англійського ринку і для європейського. Також є в нас ось такий цікавий патчкорд білий, мій улюблений. І є сам роутер. Що ж, під'єднуємо, робимо тести швидкі, а потім з вами будемо робити висновки. До речі, він ще підтримує мультимедійні функції, далі у огляді побачите. Бачимо головну сторінку адмінки цього роутеру, але ми почнемо не з цього. Ми почнемо конкретно з тестів цього роутеру. І зараз ми тестуємо LAN і WAN порти, бо цей комп'ютер під'єднано до LAN, а мій сервер йде через мій сервер. Чесно кажучи, мій OpenSpeed Test сервер через ще один мій сервак на інший комп'ютер, який під'єднано через WAN-порт. Тобто тут гігабітний роутер, і ми повинні отримати чистий гігабіт. Що ми, в принципі, і бачимо. І бачимо, це чистий гігабіт на завантаження, і на вивантаження буде те саме. Чекаємо трохи. Просто однакова картина. 986 на 900, там, приблизно на 1 гігабіт. Тобто є як є, чисту правду кажу, і, чесно кажучи, тут і брехати-то не треба, бо чистий гігабіт. Тут ми з вами отримали його, а тепер тестуємо Wi-Fi 5 ГГц. Під'єднуємо до 5 ГГц Wi-Fi. Є, під'єднали і стартуємо Wi-Fi. Wi-Fi теж в нас забезпечує практично гігабіт. 900 через Wi-Fi, через 5 ГГц, 900, ну зараз це щось в нас качає, 903. Максимально було у піковому значенні 950. А щось вивантажує. А що воно вивантажує в нас? Зараз 840, 830... 903 на 820. Це Wi-Fi 5 ГГц. Ще раз тестуємо. 910, 913, ну 897 середній на, давайте,
те саме, 800 там близько, о, на гігабіт, все, щось проснуло, щось докачало, було гігабіт у піковому значенні. Олексій, встав, будь ласка, тест ще один з іншого огляду, який ми на нього робили, де в нас було пікові значення гігабіт на Wi-Fi. Під'єднуємо ще Wi-Fi 2,4 гігабіта, ой, 2,4 ГГц, щось я почав заговорюватись, і у 2,4 ГГц нам показує 160, ну давайте, 187 пікове значення в мене було 200 мегабіт. Теж, Олексій, можеш вставити з серії тестів. Ну, тут воно пікове значення є, 200 мегабіт, ми бачимо їх. 176 на 166. Дуже добрі результати для такого гігабітного роутеру. Давайте ще раз. А ось там було 190. Ну, чекаємо. Так, а тепер ми повинні з вами зробити тест на дальність покриття. Зараз в нас під'єднано 2,4 ГГц, і я пішов на дистанцію на нашу, де ми тестуємо покриття. І саме це покриття в нас характеризується тим, що в нас дві капітальних стіни, приблизно там 15-35 метрів, у залежності від того, коли там звертати. Якщо там зайнятий коридор, то ми йдемо далі, і тому в нас буває таке, що там може бути трохи далі, трохи ближче. Але це показник. В нас повинно падати швидкість не більше, ніж на 50 чи 60%. Максимально 60, середній там 55% повинно бути падіння. Тоді ми розуміємо, що це дуже хороші результати покриття цього роутеру. Я зараз зникну, бо піду, а ви вже там будете чути тільки мій голос. Зараз ми тестуємо 2,4. Тут трохи тихіше треба розмовляти, бо ще є в нас люди. Так, це в нас 117, ой, трохи переверну, 104, 118, 100, слухайте, досить непогано. Класне покриття, 117. Якщо враховувати, на вивантаження щось воно, зараз ми вже тестували тут, справа в тому, що якщо враховувати, що максимально в мене було 200, то тут 117 на 114, це приблизно 50%, навіть трохи менше. Давайте ще раз тестимо. Навіть трохи менше, ніж 50%. Так, 100, ну ось так, ми бачимо десь 50%, навіть менше. Нормально. 2,4 порадував мене своїми можливостями і у покритті у тому числі. Ну тут ми бачимо, що там 60, 70. Ну, є як є, я повинен усе показати, але це дуже-дуже добрий результат. Перемикаємось на 5 ГГц, оновлюємось і стартуємо. Так, у 5 Гц мережі це 50-60%, як я і казав, нічого нового. Ми бачимо, це нормальне падіння швидкості на такій дистанції з такими в нас перешкодами. Ну, на вивантаження, та ні, те саме. 449 на 450. Цей смартфон може розвивати швидкість на AX7000 до 1,7 Гбіт. Тому він тут нам показує максимально, що може роутер. Повертаємось. Ну що, побачили? Ось таке в нас цікавий такий момент. А тепер ми з вами перейдемо і потестуємо панель керування. Не протестуємо, подивимося, що в нас тут є. Є в нас панель керування, є, звісно, швидке налаштування, але ми не будемо на нього звертати увагу. Є українська мова, це дуже добре, бо там нас буде цікавити самовизначення мережі, але тут вона є трохи нижче. Ми подивимося це тут. Первинне з'єднання WAN, є в нас інформація про те, що під'єднано до якого порту. В нас є два порта USB, звісно, навантаження на центральний процесор та на пам'ять, і моніторинг трафіку стислий. В нас є більш розгорнутий, є підключений до USB девайс, і є в нас еталонний показник DNS, який він зараз пінгує, скажімо так. Ну, бачимо,
бачимо, що на Cloudflare 1164, тобто можемо використовувати Cloudflare чи Google на 2515. Також в нас тут є iMesh, ну, звісно, він може працювати як і базова станція Mesh, як і вузол iMesh, і тут, звісно, є усі варіанти її використання, які є у всіх Asus роутерах. Ми вже робили з вами огляд того, як працює мережа на Asus Wi-Fi, на Asus роутерах, тому ми поклали посилання на огляд цього дійства, скажімо так, у опис під цим відео. Можете перейти, подивитись. Тобто Mesh є, а як він працює, як його робити, можете подивитись в іншому нашому відео. Дуже добре, що ми його зняли. А ось самовизначення мережі – це те, що відрізняє його від звичайного роутеру. Тобто це бізнес-роутер. І на відміну від звичайних роутерів, для того, щоб ми з вами створили якусь мережу, ми можемо просто обрати варіант використання. Тобто це чи співробітник, чи гостьовий портал, чи гостьова мережа, чи мережа за розкладом, мережа IoT для пристроїв швидкого розумного дому, умного дому, не знаю, як правильніше сказати. Мережа VPN, і є тут у нас провідник сценаріїв, де ми можемо обрати, ну, наприклад, якщо це співробітник, ми беремо, ми можемо для нього обрати, наприклад, SSID, можемо обрати для нього метод аутентифікації і обрати бездротову безпеку, тобто завдати пароль. У більш налаштувань ми можемо навіть позначити, яку Wi-Fi мережу йому використовувати, на скільки ГГц, планування роботи Wi-Fi, обмеження пропускної здатності і доступ до інтрамережі. Тобто ви можете завдати окрему мережу для співробітників. Також в нас є варіант філія. Це коли ви створюєте філію, вам потрібен якийсь VPN-тонель, ви можете її створити прямо тут. Буде у вас VPN-мережа, яка буде об'єднувати це у одну мережу. Ну, тут є ще підтримка VPS. Тут є ще підтримка VLAN. Ресторан. Наприклад, ресторан це в нас буде, ну, назва мережі, ми можемо задати, наприклад, Технозон, є торгова марка, і можемо з вами робити ось такі цікаві, красиві портали гостьові. Те саме у готелях, у кав'ярнях можемо зробити, і робота з дому теж дозволяє нам через VPN конектити, скажімо так, наших співробітників, займатися навчанням, де ми можемо організовувати класні кімнати з розкладом, для розумного дому створювати мережі, голосові помічники, станції зарядки автомобілів, прилади спостереження, діти, друзі, безліч варіантів використання. Ось вони усі тут у нас розписані, ви можете їх обрати власноруч чи через провідник сценаріїв. І можемо налаштувати мережу власноруч, як ми хочемо. Також тут є сервер VPN, який підтримує IPTP, OpenVPN, IPsec VPN, WireGuard VPN. В нас є VPN Fusion, будь ласка, де ми можемо створювати профілі, додавати їх. Є аналізатор потоків, тобто в нас є більш розширена інформація, де ми можемо активувати і усі потоки з вами моніторити. Дивіться. Отаким варіантом. Тобто топ-5 клієнтів використовується топ-5 програм, а ви можете моніторити трафік вашого роутеру. Також в нас є AI Protection, це в нас у поєднанні з Trend Micro. Asus створили такий прикольний анклав, не знаю, як це назвати, але ви можете його використовувати, цю опцію, для захисту вашої мережі, вашого роутеру, і головне, ви можете захищати тих, хто користується вашою мережою, вашим роутером. Він навіть може блокувати інфіковані пристрої, виявляти їх. Це дуже крутелезна опція. Є тільки у Asus. Моніторинг трафіку більш поширений. І далі ми переходимо до налаштування. Налаштування тут вже звичайні для будь-якого роутеру, наприклад, бездротові з'єднання, наприклад, 2,4 ГГц, ми можемо з вами вмикнути різноманітні варіанти бездротового режиму, активувати Wi-Fi 6, обрати ширину каналу і, звісно, самі канали від 1 до 13, це що стосовно в нас 2,4 ГГц. До речі, тут є підтримка WPA Enterprise 192 біта, дуже безпечний варіант
варіант методу аутентифікації. У 5 ГГц Wi-Fi ми можемо з вами увімкнути 160 МГц. Є варіанти навіть використання, наприклад, окремої ширини каналу, і ми можемо навіть окремо зробити 160 МГц. Тепер ми можемо активувати чи вимкнути Wi-Fi 6, і також є підтримка WPA3 Enterprise на 192 біта. Канали підтримуються від 36 до 140. Далі в нас також тут є WPS, WDS, фільтр бездротової MAC, налаштування радіусу, розширення налаштування. Все ви повинні просто розуміти, що тут ви можете налаштовувати просто усе. Є підтримка серверів DHCP, це звичайна функція, є маршрутизація і, звісно, підтримка IPTV, також є підтримка VLAN, яка це і відрізняє його теж у бізнес-рішенні, це прям є така дуже-дуже звичайна підтримка. Також у розділі WAN ви можете під'єднувати і обирати, який WAN використовувати, бо зараз є в нас, зараз ви бачите один WAN, у нас є опція здвоєної мережі WAN, коли ви можете активувати і зробити, наприклад, увімкнути 2 провайдери на 2 порти і увімкнути відмовостійкість чи балансування навантаження. Дуже крутелезна річ, це мені подобається, як працює. Також в нас є, давайте перейдемо окремо, подивимось. Варіанти автоматична, статична PPPoE, PPTP і L2TP аутентифікації тип підключення WAN. Є в нас підтримка 802.1Q, це так званий VLAN. Також у нас тут є тригери портів, віртуальний сервер переадресацію, підтримка демілітаризованих зон, DDNS, звісно, для того, щоб ви могли керувати вашим роутером зовні, і надтунелювання. Контроль доступу пристрою за допомогою DDNS. Контроль доступу до пристрою, це в нас, знаєте що, вони так назвали, цікаво, але це звичайний контроль, батьківський контроль, де ви можете блокувати сайти для дорослів, соціальні мережі, різноманітні пір-ту-пір мережі, наприклад, ви можете торрент-трафік тут блокувати, дуже крутелезна річ. Застосунки, є в нас адаптивна QoS, зараз воно вимкне. Є в нас адаптивна QoS, більш поширена, де ви можете обрати різноманітні профілі користування пріоритизації трафіку. Є застосунки USB, тут більш все цікаве. В нас під'єднаний зараз диск. Це в нас звичайний, бачите, як це виглядає? Тут у нас він під'єднаний на серваку наш USB-диск, де ми можемо копіювати різноманітні файли. І зараз швидкість, у мене зараз досить повільний диск, він копіює 45 мегабайт, не плутайте, мегабайт на секунду, це в нас у мегабітах 384. Якщо поставити SSD-шник, це 2,5 в мене звичайний диск, то буде до 100 мегабайт на секунду просто працювати. Тож ви повинні розуміти, що воно є. Є в нас UPnP-сервер, це DLNA-сервер для мультимедіа, для мультимедійних пристроїв, таких як телевізори, TV-бокси і інше. Є в нас мережеве сховище Samba, підтримка, це те, що ви тільки що бачили, є FTP і, звісно, є сервер мережевого принтеру, у бізнес-рішеннях він повинен бути. І також є підтримка модему USB, це дозволяє нам робити резервне під'єднання, якщо навіть усе відвалилося, через 4G ви змогли працювати. З підтримкою IPv6, бранд-малверу більш поширеного, адміністрування звичайних опцій роутеру, системних журналів і мережевих інструментів. Більше тут нічого для нас цікавого немає, бо воно все скінчилося. А ми переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, дуже рекомендую. Вдале рішення, недороге, швидке, реалізовано на всі 100%. І для мене навіть я можу рекомендувати не тільки для малого бізнесу, а навіть як для домогосподарств з продвинутими якимись функціями теж він досить непогано підходить. Тож, мої рекомендації. З вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.